Ставлення людини до грошей формується ще в дитинстві. І це залежить не лише від матеріального становища родини, а й від того, чи пояснюють батьки своїм дітям основні правила поводження з грошима. Щоб ваші діти вміли заощаджувати і знали, як це робити, батькам потрібно дотримуватися певних правил. І сьогодні ми розкажемо, як зробити так, щоб у дитини не було проблем з грішми. Коли ви витрачаєте, діти спостерігають за вами. Тож говоріть про вибір покупок вголос, демонструючи їм, як саме ви робите свій вибір і чому. Також проговорюйте, яке рішення було би невдалим. Так дитина зрозуміє, що ви не купуєте все, що вам би хотілося мати. Натомість обирайте речі, які можете собі дозволити. Регулярно давайте дітям кишенькові гроші. Це краще, ніж видавати їх кожного разу, коли вони попросять. Такий підхід дозволить малечі розраховувати свій бюджет змалечку. До того ж, ви допоможете їм зрозуміти, що цінні не гроші самі по собі, а той факт, що ви можете обирати, як ними скористатися і що купити. Пов'язуйте кишенькові гроші з хатньою роботою лише тоді, коли ви готові, що вони проситимуть їх за будь-яке виконане доручення. Будьте обережними, щоб не нав'язати дітям стереотип, що задоволення і винагорода завжди пов'язані з грошима. Заохочуйте дітей вивчати математику. Американські дослідники переконалися, що діти, які погано справлялися з математикою, більше хвилювалися про гроші, ніж ті, хто рахував краще. Юні знавці математики у майбутньому могли заощаджувати більше коштів і витрачати частину на благодійність. Розповідайте дітям, звідки з'являються гроші. Сучасна економіка має складні шляхи формування, тому не дивно, що діти, як і більшість із нас, їх не зовсім розуміють. Що у віці 4-5 років діти вже починають розуміти, що у всіх є гроші, які їм дають банки чи власники магазинів. Діліться з дітьми інформацією про фінанси родини і те, що ви можете чи не можете собі дозволити. Беріть податок з їхніх кишенькових грошей, наприклад, 15%. Потім голосуйте за покупки, щоб малеча бачила, як працює демократія. Детальніше на цю тему ми поговоримо з нашим гостем. У нас в студії психолог Сергій Русов. Вітаю вас! Сергій Русов – магістр психології, блогер та коуч, лауреат проєкту визнання топ-100 видатних чоловіків Київщини 2020 у номінації «Освіта та саморозвиток». От розкажіть, така тема – гроші. От з якого віку потрібно дитину налаштовувати, як потрібно правильно розподіляти кошти, ну взагалі вчити дитину правильно поводитися з грішми? Взагалі, відповідаючи на це питання, треба підкреслити, що є декілька підходів до цієї проблеми. Бо це суттєва проблема, бо коли ми говоримо про гроші та їх використання, ми не можемо цю проблему виокремити та зробити її якось так опосередковано від виховання дитини взагалі. Тобто це одна комплексна проблема. Виховання дитини, та в ній є лише частка окрема, як поводитися з грошима. Так, гроші – це дуже серйозно, гроші – це дуже відповідально, але якщо батьки, і тут треба вже говорити про їх виховання, тобто якщо батьки зуміли своїй дитині моральні якості та цінності надати вірно, то питання, як використовувати гроші з розумом, вони поступово будуть відходити на другий план. Тобто дитині потрібно пояснювати, що таке гроші, та привчати її, як тільки дитина взагалі починає усвідомлювати, що гроші – це не іграшка. А з якого це року? А скільки так це року? Це більшості випадків залежить від розвитку конкретної дитини. Але, ну, дивіться, якщо там в 5-6 років там, перед школою, так, коли дитина йде до школи, а ми знаємо, що батьки іноді починають давати дитині гроші там, на сніданки, так, кишенькові гроші. Так, то це вже той вік, коли, так, безумовно, розмову про те, як треба з розумом грошима користуватися, вже потрібно вести. Але треба зважати на вік дитини. Тобто, ну, якщо дитина зовсім мала, це вона може це сприймати як гру. Тобто дитина, якщо, ну, звісно, в віці там 6 років, дитина вже усвідомлює, що гроші – це не просто папірці, які можна там у грі скласти та підпалити. Ну, це ж ясно.
Тому батьки, вони, дивлячись на те, як розвивається їхня дитина, виховуючи її, там, я вже сказав, що потрібно, так, моральні цінності, етичну поведінку, там, розуміти, що таке добре, що таке погано. Це дуже важливо, що є шкідливим, що є навпаки корисним там для дитини, для її здоров'я. Ось в такому сенсі треба з дитиною розмову вести. Тобто, так, ми даємо тобі гроші. Там це там, ну, в переважній більшості родин гроші дають невеликі, але такі, щоб вистачило там на те ж сніданок, там чи щось. А от таке. Важливо, ви сказали, поговоримо вже про більш старше от покоління, так? Mm-hmm. От як у цьому виховному процесі не видатись саме жадібним, знаєте? Коли батьки, от дитина хоче там новий велосипед в підлітковому віці, а батьки не можуть дозволити надати, цього так, просто. І водночас, щоб не бути і жадібним, але і щоб людина зрозуміла і цінність грошам дитина. Тут ми починаємо говорити про ступінь виховання з боку протекції. Тобто, якщо дитину виховують, і це дуже часто помилка, виховують, особливо, коли це дитина єдина та її довго чекали, іноді батьки починають виховувати дитину те, що має назву гіпопротекція. Тобто вони їй дозволяють все. Абсолютно. Все, що тільки вона там пальчиком вказала, все. Батьки біжуть, купують, все. Потім така дитина дорослішає, і в якийсь момент вона перестає відчувати, що ось справді є якесь таке поняття, ні, ось не, це можливо, але може потім, чи зараз це неможливо взагалі. Але дитина може бути на той час вже сформована, як дитина дуже капризна, з неадекватною самооцінкою, яка може не розуміти, на превеликий жаль, що батьки там, може, і навіть тяжко працюють, і в них там якісь обмежені можливості. Дитина може, така дитина, саме така дитина, яку виховували з пелюшок. Тут дуже потрібно розуміти, що батьки, як би вони не любили свою дитину, але гіпопротекція, так звана, ну це дуже поганий шлях. Значить, потрібно не боятися, спочатку, так, бути жадібним? Спочатку це не жадібність, це раціональність. Просто сказати, треба так, розуміти, що не можемо дозволити. Дитинка, люба моя, ти зрозумій, там, донечка це, чи синочок, ти зрозумій, що так, ми розуміємо, це, тобі це там хочеться, ми як тільки можемо з батьком намагаємося до тебе дослуховуватись, але в нас є можливості. І ми те, що можемо, ми тобі даємо. Можливо, якщо це якийсь подарунок коштовний. Ну, наприклад, я зараз діти, вони можуть марити, наприклад, айфоном новим. Так, це ж в школі, там вони бачать, як їхні так, друзі, там дівчата, в них якісь телефони дорогі, дуже сучасні. І вони можуть навіть вимагати від батьків. Ось я маніпулювати. Хочу. Навіть. Я знаю, приходять, кажуть, а Каті купили? Так, а чому мені ні? І батьки йдуть купляють. Ну, батьки іноді влазять в кредити, вибачте, ну це повне безглуздя. І... А водночас, от як батькам зрозуміти, що вони водночас гіперопікуються, знаєте, дитиною? Щоб самі батьки розуміли, що вони занадто багато дозволяють своїй дитині. Гіпоопіка – це коли ну, дитина, вона коли дорослішає, ну, їй дозволяють, це ось таке ось, ну, що завгодно, я їй зроблю, тільки б вона не плакала. Батьки іноді стають в таку позицію, що ось я зобов'язаний. Так. Ось зобов'язаний, бо це моя дитина, а я повинен бути, ну, наприклад, якщо чули там гарним батьком. І ось я, якщо я гарний батько, то я повинен все, що тільки дитині заманеться, я всі її повинен дати. Ні, не все. Бо потім такі діти дорослішують, і вони на цих своїх батьків перестають навіть дивитися. Бо оця жертовність, коли я все з себе останню там рубаху зніму, це сорочку, це ж потім обертається чим? Дитина виросла, і вона перестає брати взагалі. Егоїзм повний, егоцентричність, не раціональний, а повністю сконцентрований на своєму «я». Нічого більше не існує, тільки мої бажання. А можна якось це змінити от, в більш зрілому віці? У дорослому віці це дуже складна проблема, якщо скінчився перехідний період, тобто підлітковий вік, і дитина вже, людина вже молода, вона повністю сформована психологічно,
характер сформований, то це можна порівняти ось ці перевтілення, ну, в прямому сенсі ось зламати знову та скласти, ну, наприклад, руку. Це іноді дуже боляче і це дуже важко. А чи є правдиве твердження, що якщо дітям все дозволяти, так, от у фінансовому плані, то в старшому віці це справжні егоїсти виростають і ціла проблема? Так, це ж шлях розвитку. Так, безумовно. Якщо дитині дозволяти абсолютно все, то в неї формується ось це відчуття, особливо, коли, розумієте, ще такий момент, чи єдина ця дитина в родині. Бо якщо дитина одна у батьків, то і ось їй все дозволяється, все купується, для неї все, що є, то потім, звісно, в неї налаштування внутрішнє, що світ вертається, обертається навколо мене. Бо ж я ж найкраща чи найкращий. І це так, це прямий шлях до егоцентризму дуже жорсткого, який потім дуже важко змінювати. Це вже в дорослому віці, це серйозна проблема, з якою, я вже про це казав, потрібно іноді звертатися так до психологів, займатися саме перевихованням. Але це дуже складний процес. Але це люди, які розуміють цю проблему. А от як правильно розвинути дитині оцю саме духовність, щоб вона розуміла, знаєте, цінність грошам. Так. Мені здається, потрібно просто розказувати дітям, яким шляхом вони добуваються ці гроші, що вони не з неба сипляться. Так, безумовно. Розказувати, що мама ходить тому, що там, щоб тобі щось купити і так дуже, далі на роботу. І дуже гарно, коли ось казки в дитинстві розповідають. А казки розповідають. Як? А казки – це коли з дитиною, коли казку їй розповіли, проговорити з дитиною те, що вона почула. Тобто зробити висновки. Аналіз якийсь. Аналіз маленький. Тобто, це обов'язково, з кожної казки, так? Так, ну це ж цікаво, це як гра. І дитині пояснювати, що там цей ось цей гарний, так, там старичок, лисовичок, там, так? Чи там є якась там лисичка, але вона хитруня, то тому вона не дуже гарна. І чому не дуже гарна? Тому що хитрощі вони можуть призвести до поганих наслідків. Проговорювати з дитиною ці моменти. Це по-перше. По-друге, дуже гарно дитину з дитинства привчати до сприйняття світу те, що називається мистецтво. Ось музеї, виставки. І це впливає? Так, безумовно. Я знаю батьків, які з маленького віку ходять з дітьми там на ці ж виставки. Діти дивляться ось на ці полотна митців, якихось там дуже красиві. І під час цього з дитиною розмовляти. Ти розумієш, там, любов моя, не все в цьому житті має матеріальну цінність. І не все, що ось таке суто матеріальне, має красу та має якусь цінність коштовну. Тобто є відмінність. В нас світ матеріальний, так, нам всім потрібні гроші, це все зрозуміло, потрібно працювати, щоб їх заробляти. Але є ще окрема частина життя, в якій є найголовнішим – це дух, це повага, це справжня любов та щирі почуття. Мені здається, навіть на власному прикладі потрібно просто показувати, що не в грошах щастя. Розповідати, і навіть, от якщо вибрати між, мені здається, покупкою, я, можливо, не права, якимось подарунком таким, покупкою, там, лялькою, і подорожжю, то краще показати, що це подорож. Це подорож, краще, так, бо це ніж емоції. Просто якась іграшка. Так, ми ж говоримо про в дитині формування, і взагалі, тут, ну, ми вже переходимо до більш такої глобальної теми, сімейні стосунки. Взагалі, в нас колектив трудовий та родина, чим відрізняється перш за все? Те, що в родині в нас в колективі трудовому спілкування відбувається на рівні мети, цілей конкретних, а в родині це перш за все спілкування на рівні емоцій. Так, гроші важливо, речі красиві, це добре, але є ще те, що прикрашає насправді усі ці цяцькі і красиві якісь забаганки. І останнє питання в сьогоднішньому інтерв'ю. От ми, коли готувалися до нашої розмови, говорили з Наталією, що от кошти – це така, знаєте, річ дуже самостійно важлива, кожна дитина, так? І потрібно в першу чергу також розвивати її самостійність. Це правильно взагалі? Ну, безумовно, так. Тут ми говоримо про те, що кожна дитина, коли дорослішає, найголовніше,
що потрібно зрозуміти батькам. Вони дитину, коли виховують, вони повинні її виховати людиною, яка зможе потім піти в дорослий світ і бути в ньому самодостатньою, самостійною. От знаєте, як подарували на день народження гроші, так. І батько каже, тобі краще купити ось це. Це, вибачте, але це таке безглуздя. Батьки не розуміють в цей момент головного. Вони свою дитину улюблену позбавляють вибору. Вони не дають їй обирати, а тільки навчившись в цьому світі обирати, робити вибір, ми стаємо дорослими по-справжньому людьми. Тому в дитині потрібно виховувати асертивність. Це окрема взагалі тема, можливо, ми в наступних ефірах детальніше про це поговоримо. Це дуже цікаво, повірте мені. Тому асертивність – це перш за все, так. Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що вона буде корисною для наших телеглядачів. Детальніше про інші такі психологічні проблеми ми поговоримо в наших наступних ефірах. Дякую вам. А ми продовжуємо.